Відео, на якому поліцейські копняками ганяють переляканого безхатька, розійшлося мережею вихідними. Його зафільмували у одному із службових приміщень Холодногірського відділу поліції, що розташований поруч з Південним вокзалом. Відео одразу набрало 500 тисяч переглядів і вже сьогодні правоохоронці повідомили, розпочато службове розслідування. Людей у формі ідентифікували на момент скоєння правопорушення, вони були при виконанні. Двоє старші сержанти 29 та 26 років успішно пройшли переатестацію у 2015 році. Так само із 2015-го працює і 21-річний капрал сектору патрульної поліції. Зараз ці особи, відповідно до службового розслідування, яке призначено начальником ГУНП в Харківській області, відсторонені від несення службових обов'язків. Як я вже сказала, відкрите службове розслідування. В них відібрані жетони, поліцейські посвідчення, зброя. І матеріали службового розслідування будуть передані до прокуратури для прийняття законних процесуальних рішень. Особа потерпілого, за словами очевидців, це був безхатько, наразі встановлюється, бо він зник з місця пригоди. Адже, на думку завідувачки громадської приймальної Харківської правозахисної групи Людмили Кличко, відео не є тим доказом, що необхідний для того, аби розібратися з цим випадком та покарати винних. Кількість таких заявлень в Харківську правозахисну групу за останні роки зменшилося. Змінення в поліції чувствувались. И сейчас снова это появляется. Подпадает это под статью злоупотребления или, скажем, превышения полномочий. У нас по этой статье, по 365-4 судят такие дела. Хотя должна быть статья пытки и жестокое обращение. И у нас эта статья не специализирована. До дисциплінарної відповідальності буде притягнутий і безпосередній керівник правоохоронців, додали у поліції. Холодногірським відділом поліції факт події зареєстровано у журналі єдиного обліку правопорушень. Перевірка триває, якщо провину поліцейських буде доведено, їх звільнять з лав поліції, а також може бути відкрито кримінальне провадження. Світлана Яченіна, Євген Шинкаренко, Олександр Воробйов, агентство «Телевидение новості».